На пляжі в Чорноморці, де в суботу стався масштабний зсув ґрунту, немає жодних берегозахисних споруд. Про це розповіли в профільному департаменті. Щоб укріпити узбережжя, в мерії планують розробити відповідний проєкт. На його реалізацію необхідно близько 80 мільйонів гривень. На теперішній час буде готуватися листа на ім'я заступника відповідного міського голови з проханням розглянути питання щодо виділення коштів. І якщо буде прийнято рішення, то буде розроблено проєкт, який потрібно буде в подальшому реалізувати. Зсув ґрунту в Одеській Чорноморці обрушив паркан житлового будинку і підібрався до приватного домоволодіння ближче, ніж на 3 метри. Нагадаємо, в липні 2019 року на цьому місці частина схилу обрушилася прямо на пляж. Зазначу, дану ділянку визнали аварійною ще в 2014 році.